Сильні снігопади накрили західні області України. Більше 200 населених пунктів залишилися без світла. У кількох регіонах оголосили штормове попередження. Через негоду дороги можуть стати непроїзними, слизькими. Зиму, яка вже настала, покажуть наші кореспонденти. Зима, справжня зима, друзі. Всім добра, біжу сніг метати. Це відео зняли селяни, які мешкають у гірських районах Прикарпаття. Снігу тут за ніч намело до метра. Друзі, зима! З землі не можу зняти відео, уявляєте, снігу більше пояса. Прийшлось вилізти на драбину. Доки горяни радіють справжній зимі, у комунальників гаряча пора. Через рясний снігопад спеціальна техніка виїхала розчищати дороги ще вночі. У гірських селах подекуди шляхи взагалі непроїзні. Найскладніша ситуація на перевалах, там ще й ожеледиться. У Карпатах рятувальники оголосили штормове попередження та жовтий рівень небезпеки. Сніжитиме в горах упродовж дня, а вночі температура впаде подекуди аж до 10 градусів морозу. В Івано-Франківську вже облаштували цілодобові пункти обігріву. На Закарпатті рятувальники попереджають про лавини, тож радять туристам не планувати цими вихідними відпочинок у горах. На східних склонах у нас передбачається третій значний рівень лавинної небезпеки, тож на 3-4 число звертаємося до туристів не виходити у гірські походи. На Львівщині понад 200 населених пунктів залишилися без світла через негоду. Сотня робітників розчищала шляхи від снігу та обробляла проти ожеледиці, аби транспорт рухався без перебоїв. До кінця доби в регіоні прогнозують мокрий сніг із дощем та ожеледицю. Під час негоди водіям великогабаритного транспорту рекомендують користуватися майданчиками для відстою, котрі розташовані вздовж державних автошляхів. На Львівщині таких налічується понад півсотні. Курделило цієї ночі і на Рівненщині. Найбільше дісталося північним районам та Рівному. На траси області ще зночі виїхало майже півсотні одиниць снігоочисної техніки, розчищали дороги та посипали спеціальною сумішшю. А ось у самому обласному центрі зранку суцільні затори. Снігоприбиральну техніку тут побачили лише опівдні, а зранку тільки двірники розгрібали талий сніг з тротуарів, аби городяни могли дістатися на роботу. Ну, проблеми які? Що виходила техніка з ладу, трошки застаріла техніка, а так, в принципі, працюємо. Рух не заблокований, всі проїзні шляхи в нас є. Вдень опади припинились, та синоптики попереджають, увечері знову сніжитиме, а вночі ще й вдарить мороз до -8. Тому закликають водіїв бути максимально обережними на автошляхах та терміново замінити літню гуму на зимову. Після обіду в нас будуть вже температури мінусові. Це означає, що в нас на дорогах буде ожеледиця. Тому хотілося звернутися до тих людей, які виїжджають на своїх автівках, бути обережними. Сніжна і частково морозна погода на заході країни буде недовго. Менш ніж за тиждень синоптики обіцяють потеплішання. Будуть періоди морозні. Вони зазвичай ці періоди холодні з снігами йдуть в орієнтовно 5-6 днів. Зараз може бути період, який ми прогнозуємо з мінусовими температурами, потім буде період такого потепління. Ірина Тимчишин, Катерина Курбанова та Оксана Ротко. Програма «Вікна СТБ».